Жителів та гостей Тернополя знайомитимуть із звичаями та традиціями Польщі. В місті організують Дні польської культури. Вже 11 лютого на центральній алеї бульвару Шевченка відбудеться урочисте відкриття. Організовують дійство в рамках проєкту «Пізнаймо один одного. Українці в Сувалках, поляки в Тернополі». В Українському домі «Перемога» діятиме фотовиставка про польське місто. На алеї навпроти презентують 500 книг сучасних авторів Польщі, а також готуватимуть страви польської кухні. Гастрономія взагалі є одним із елементів всіх фестивалів і презентацій кожної держави. Тому ми робимо і презентуємо кухню без кордонів, де будуть представлені найпоширеніші, можливо, страви польської кухні. Про всі я сказати не буду, що хто хоче, нехай прийде, побачить, попробує і посмакує. І ще вечором о 6-й годині буде на нашому драматичному академічному театрі імені Тараса Шевченка вистава польського автора Сараменовича, називається «Гормон кохання» або тестостерон.